Саме ця категорія населення, яка користується пільгами і субсидіями, тепер платитиме за природний газ більше, причому відчутно більше. Чому урядовці вирішили витиснити зайву копійку з найбідніших, ПАТ «Хмельницьгаз» ніяк не второпають. Адже ці споживачі і так заледве зводять кінці з кінцями. І тепер прогнозовано нарощуватимуть борги, бо ж ні пенсії, ні допомоги з безробіття не збільшилися. Особливо вразливо вдарило по карману мало захищених верст населення. Держава в такому разі компенсовує малозахищеним верствам населення через пільги, через субсидії тільки зменшену норму споживання газу. Півтора-два рази суттєво. Наскільки більше газівники демонструють розрахунки, приміром, не для пільговиків. Коли немає лічильника, то норма споживання газу для оселі з плитою та централізованим гарячим водопостачанням з жовтня змінилося з 9,8 метрів кубічних на одного мешканця в місяць до 6. Де є лише газова плита – з 18,3 кубометрів до 9. В помешканні з плитою і газовим водонагрівачем тепер замість 23,6 метрів кубічних на місяць складає 18. З індивідуальним опаленням – 7 кубометрів проти 11. Коли лічильник газу є, то все за показниками. Прилади вимірювання використання газу самі газівники настійно радять встановлювати, бо провели власне розслідування і встановили. Коли в помешканні немає обрахунку споживання газу, то господарі його не економлять. А економити тепер доведеться. Всім і в першу чергу малозахищеним. І з пільгами, і субсидіями – моторошна історія. Тут норми змінилися. І чи можливо споживачам взагалі вкластися в такі межі, самі газівники не певні. Зате в збитковості своєї подальшої роботи роботи вже не сумніваються. Кажуть, від таких нововведень економіка газопостачальних компаній тріщатиме по всіх швах. Борг населення сьогодні майже 23 мільйони гривень, і він збільшується. Заборгованість збільшується десь біля 7 мільйонів. Тобто заборгованість сягне, якщо не сягне, то близько 30 мільйонів. Заборгованості, росту її, ми не можемо допускати. Наслідки вже відчутні для працівників компанії, зарплату яким зменшили, колективи, в яких в області скоротили вже як могли, але це ще не кінцева реорганізація. Тож у безперебійності і безаварійності роботи газівників впевненості не мають, хоча вимушені виконувати взяті зобов'язання. Звернення до урядовців направили, але відповіді немає. Однак з наслідками нововведень в газопостачанні невдовзі стикнемося і всі ми, споживачі природного газу. Адже дарувати блакитне паливо ніхто не буде, а санкції до боржників стануть суворіші. Не гарантують газівники і сталих тарифів. Нам потрібно що? Підвищити тариф. А немало, небагато, ми порахували, що цей тариф потрібно буде підвищити десь біля 51 гривні. А за усіма роз'ясненнями газівники радять звертатися до них, не зволікаючи, в абонентні відділи, на гарячу телефонну лінію або в мережі інтернет.